Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, назва, фотозображення даного гібриду, в нашому випадку це диня «Амал». З іншої сторони упаковки зазначений логотип компанії, назва культури «Диня «Амал». Також вказано кількість насіння в упаковці, номер партії, кінцевий строк використання даного насіння та те, що воно оброблене цірамом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.